танці також спорт. Це вкотре на паркеті доводять танцюристи зі всієї України. Адже 24-й рік поспіль Хмельницький гостинно зустрічає танцювальні пари на турнірі «Кубок року». Роман та Романа вже вдруге приїхали на змагання з Львівської області. Разом танцюють вже 4 роки. У 2018 році їм вдалося вибороти перемогу. Тому нині сподіваються, що відвоюють ще один кубок. Дуже важко. Так. Важко, плідно, часто займались. А от Габріель та Єва танцюють лише рік. І за кілька місяців вже пишаються своїми перемогами. Кажуть, чудово танцювати і за це ще й нагороди отримувати. Чому саме допомогти медалі? Дві кубки, один у суті медалі. Я люблю виконувати, якщо чесно, ми на змаганнях його не танцюємо, але ми улюблений танець – віденський вальс. Одразу кілька танцювальних пар приїхали з Рівного. Учасники свого життя не уявляють без змагань та танців. А от дівчатка обожнюють пишні сукні та витончені зачіски. І готові кілька годин чепуритися перед виступом. Коли ми їдемо дуже рано, я готуюся за 2 години до цього, тому що мені треба ще одягтися. А коли ми заплітаємося, це десь йде десь 40 хвилин до години. А коли одягаємось, то це... залежно від якого платця, це стандарт чи латин. Кожна пара на паркеті презентувала 10 коротких танцювальних номерів. В рамках танцювального спорту є 10 обов'язкових танців. Тобто це європейський стандарт, який налічує 5 танців, це повільний вальс танго, віденський вальс квікстеп і фокстрот, а також латиноамериканські танці. Це самба, ча-ча-ча, румба, пасадобелі та джайв. Щороку учасників щонайменше 200 танцюристів. Задля якісної організації та підтримки активної молоді вже 3-й рік поспіль танцювальний турнір відбувається за сприяння благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Ми бачимо величезну кількість дітей, і добре, що вони займаються, добре, що вони розвиваються. А ми, відповідно, завжди будемо підтримувати молоді в починаннях і завжди будемо поруч. Оксана Медведєва, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини.